На годинниках 7 говоримо про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході не вдалося досягти режиму тиші. Російські окупанти 7 разів обстріляли позиції армійців. Бойовики атакували з гранатометів та великокаліберних кулеметів, вели вогонь по укріпленнях українських військових поблизу Кримського, Гнутового і Водяного. Слышав про примири, ми не стріляємо, навіть їх не просили. Ані. Стріляють навіть просто так. Новина про те, що в Мінську домовилися про безстрокове перемир'я, облетіло передову миттєво. Проте тихо на фронті з першого числа так і не стало. Посеред дня на Світлодарській дузі бойовики відкрили вогонь з великокаліберного кулемета і стріляли прицільно, каже Юрій. Роботи утьос прицільно, розбирають наші позиції. Ніч так само, роботи з двох позицій по нам зразу. Не дають навіть голови підняти, щоб навіть наблюдати. Ну, стоїть роботи утьос, СПГ. Якщо я зараз вийду, вигляну там секунд 6, чуть більше, ну, пуля прилетить. Снайпера, засвіти снайперів на тіріконі, постоянні, ну, пулі свистять, ну, снайпера. В основному снайпера. А вночі бойовики вдарили з важкого озброєння по сусідніх позиціях. У перші години перемир'я в напрямку села Зайцевого російські найманці випустили 120-міліметрові міни. Під вогонь потрапило й село Південне. Людські домівки ворог атакує освітлювальними мінами. Смотря, як виставиш замедлитель. Можна замедлитель виставити таким образом, що воно взривається вже возле землі. Ну, не взривається, вона воспламеняється і горить. Також противник трасерами обстрілює, дома загораються. Не лишає противник і спроб підступити до позиції наших піхотинців ближче. Одна з останніх груп вдалася до хитрощів, сподіваючись залишитися непоміченою для наших спостерігачів. Вночі з 10 до 2 часу. 4 чоловіка, відстані 150 метрів. Не світилися в тепло. Форма походу була пропитана смолою. Тепло не видає. Розвідку бойовики ведуть із неба. Напередодні над лінією оборони наших військових 4 рази пролітали ворожі безпілотники. Даніл Снісар, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. Еммануелю Макрону і Ангелі Меркель українці передали звернення щодо помилування Сенцова. Напередодні у столиці відбулася акція на підтримку бранця Кремля. Захід почався на Майдані Незалежності. Потім мирною ходою люди попрямували до амбасад Франції та Німеччини. Несли плакати із фотографіями Сенцова та закликами звільнити політв'язнів. Нагадаю, українського режисера в Росії засудили до 20 років ув'язнення за нібито підготовку терористичних акцій в анексованому Криму. Український омбудсмен Людмила Денісова сьогодні о 14-й годині має зустрітися з послами ЄС. Говоритимуть про порушення Москвою домовленостей щодо допуску до українців незаконно ув'язнених в російських тюрмах. Нагадаю, 9 червня під час телефонної розмови президенти України і РФ домовилися про відвідини омбудсменами українських і російських політв'язнів в обох країнах. Однак відтоді Денісову не пустили до жодного із заручників. Понад 1000 українських туристів застрягли в аеропортах по всьому світу. Через дії туроператора і авіаперевізника подорожувальники змушені ночувати в залах очікування. Деталі з'ясовували наші журналісти. Ось ми сидимо на рецепції в Тунісі, в готелі «Штайгенбергер». Нас виселили, нічого ніхто не говорить, не повідомляє про відльоти. Майже 1500 туристів минулого тижня не змогли вилетіти з Тунісу. Авіаперевізник призупинив виконання рейсів. Причина – туристична фірма заборгувала йому 1 мільйон доларів. Зрештою, після переговорів, авіакомпанія погодилася вивозити туристів за власний рахунок. Більшість із них вже повернулися в Україну. Сьогодні кілька чартерів вирушать до Тунісу за іншими відпочивальниками. Розіб'ємо окна зі всі. А це вже столичний аеропорт. Через відсутність літаків перевізнику доводиться відкладати і переносити рейси. Люди змушені добу чекати на виліт, сидячи на підлозі з дітьми, без їжі, води та будь-яких пояснень. Літак в Хургаду мав вилетіти в ніч проти 29 червня. Посадка почалася на добу пізніше. Однак лайнер виявився несправним. Людей на кілька годин залишили просто біля трапа на злітній смузі. Підняли воздух на полчаса, 40 минут примерно так. Сказали, что технически самолет неисправен, и он вынужден вернуться обратно в аэропорт Борисполь.
Нас высадили, оставили на взлетной площадке, окружили машинами, военными, полицией. Никуда не пропускали. Дети были голодные, уставшие, так же, как и взрослые. Ніхто не предоставил ні воду, ні питання. Добряче понервувати довелося і клієнтам того ж туроператора, що летів до Шарм-ель-Шейха з Жулян. Туроператор Joynup, который изначально должен был вылететь 1 июля в полночь, потом был перенос на 18.00 на 30 июня. Туристы находились в аэропорту с 16.00 30 июня. Очень много с детками, с семьей. Также иностранцы, группа порядка 10 человек, египтяне застряли, потому что они приобрели просто билеты на этот злосчастный рейс. Зв'язатися з туроператором намагалися і ми, але впродовж години в прес-службі так ніхто й не відповів. Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше або залиште голосове повідомлення після звукового сигналу. Заручниками цієї ситуації стали понад 1000 пасажирів у залах очікування летовищ України, Тунісу, Єгипту та Грузії. В авіакомпанії заявили, що не залишать їх поза увагою. Естественно, задержки продолжают идти, но всем пассажирам будет предложена гостиница, транспорт, еда. Ответственность у нас перед пассажирами нет. У нас есть ответственность перед заказчиком. Заказчик, не выполнив свои финансовые условия, естественно, не может иметь претензий к авиакомпании за невыполнение своих обязательств. А пассажиры действительно имеют прямое отношение к заказчику. То есть они покупали у них турпутевки, они покупали гостиницы, трансферы, поэтому ответственность это между пассажиром и заказчиком. Юристи ж нагадують, туроператор має право без пояснення причин змінити час і місце вильоту чартерного рейсу впродовж 24 годин від першої дати. У разі його скасування туристична компанія зобов'язана за бажанням клієнта повернути всю вартість путівки. Інакше необхідно писати заяву в поліцію і позиватися до суду. Даніїл Снісар, новини телеканал Інтер. Нацбанк припинив випускати монети номіналом 1, 2, 5 і 25 копійок. Карбуватимуть тепер тільки 10 і 50. Це істотно змінить принцип формування цін під час оплати готівкою. Про нові правила розрахунку на касах дізнаємося далі. Нацбанк припиняє карбувати монети дрібного номіналу. Тепер у разі нестачі копійок суми в чеках округлятимуть за математичними правилами. Сума до 4 копійок округлюється до меншого, а від 5 до більшого десятка. Якщо ми рахуємо від 1 копійки до 4, то це виграють люди. Якщо від 5 копійок до 9, виграють ті, хто торгує. Також Нацбанк планує повністю позбутися банкнот номіналом 1 та 2 гривні, замінивши їх новими монетами. Нині таких випустили вже близько 7 мільйонів. Тож згодом паперові еквіваленти вийдуть з обігу. Але не всі українці раді таким змінам. Маленький, неудобний. Легко перепутати з другою мілочю. Нормально, как-то не придает ему значения особо. Я считаю, нужно улучшить, чтобы была более она четкая, более, не знаю, может быть, какая-то интересная, какую-то особенность в нее внести. Так, в принципе, я рада, что появились такие монеты. Загалом з обігу зникне понад 8 мільярдів монет дрібних номіналів. За рахунок таких нововпроваджень регулятор має намір заощаджувати близько мільярда гривень на рік. Утім, експерти кажуть, це показник значної інфляції в країні. Це безперечно такий показник не просто визнання Національним банком доволі суттєвої інфляція, а і, скажімо так, те, що Національний банк з цим змирився, погоджується з тим, що окей, ну і хай, і бізнес, давайте там округлимо, а потім до гривні дійдемо, да? І гривня буде нічого коштувати і так далі. Такий шлях не найкращий для національної валюти. А ось уже з наступного року Нацбанк анонсував випуск монет номіналом 5 і 10 гривень, які згодом теж замінять банкноти. Ксенія Барвіненко, Ліна Зеленська, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Поки що це все. Більше свіжих новин готуємо для вас на восьму.